відкрити, зрозуміти, оцінити переваги Болгарії як туристичного напрямку, аби надалі гідно представити її туристам. Головна мета рекламного туру до Болгарії, організованого для менеджерів українських та російських туристичних компаній болгарським туроператором компанією «Велт». Пізнавальну подорож за участю менеджерів з туризму з Одеси, Києва, Харкова, Маріуполя, Донецька, Дніпропетровська, російського міста Белгород тощо відбулася на початку літнього туристичного сезону. Хоча насправді туризм в Чорноморській Болгарії не має сезонних обмежень. На практиці туристичний сезон в Болгарії йде круглий рік. Начинаємо з початку року, январь, февраль, коли дуже здорово і дуже сильно працює наш зимний комплекс. Потім, значить, осінь і весною працює наші спа-комплекси, бальнеологічні комплекси. А ще вторая половина марта приходить уже і перші групи. Збільшення потоку туристів із Західної Європи, які за золотавою засмагою їдуть на екологічно чисті пляжі Албени, Золотих Пісків, Сонячного берегу та оселяються там в респектабельних готелях – це, безумовно, позитивна ознака для болгарської туристичної індустрії. Водночас болгари розраховують на зростання кількості українських та російських туристів. Недалека відстань між нашими країнами, добросусідське минуле – лише частина аргументів на користь відпочинку в Болгарії. На додаток суто практична складова, суттєва для тих, хто звик рахувати гроші. Сучасна Болгарія пропонує дійсно розумне співвідношення ціни та якості відпочинку і насправді широкий вибір готелів чи апартаментів. Комплекс «Гранд-готель Варна» в серці курорту Святого Костянтина та Олени – один з багатьох в Болгарії, що працюють за системою «All-inclusive», до якої вже звикли наші туристи. Приглашаємо всіх українських туристів і особливо туристов из Одессы в наш комплекс Grand Hotel Varna, который с этого года работает по системе All Inclusive Premium. Весь наш комплекс очень подходящий для семей с детьми. Аби відпочинок був вдалим, аби реальність перевершила сподівання настільки, що захотілося б повернутися до країни знов, менеджер з туризму має добре розбиратися в тому, що пропонує. Болгарія в цьому сенсі – напрямок багатогранний, в якому пляжний відпочинок можливо поєднати з цікавими екскурсіями. Відвідати, наприклад, місто-музей «Просто неба» Несебр, мальовничий мис Каліакра або чарівний Балчик з його королівською резиденцією, садом та винним льохом. Здравствуйте, мене зовут Аня, я працюю сюди як нюхач, роблю такий замечательний він. Желаю, щоб ви всі прийшли в Болгарію і устроїмо вам замечательну дегустацію. Фахівці туристичної галузі, учасники рекламного туру, організованого болгарським туроператором компанією «Велт», одностайні в оцінюванні власних вражень щодо Болгарії. Даний рекламний тур он показав, що є Болгарія, що це дуже контрастна, колоритна країна зі своїми національними особливостями, ну і, безусловно, особливостями туристичної бази непосредственно. Порадували дуже багато готелі, тобто вони розвиваються, вони стремляться до кращого. Нужно, щоб Болгарию знали, они просто воспринимали, как когда-то в Советском Союзе, ну, Болгарию, поеду в Болгарию, да. То есть мы не так много сейчас, ну, особенно новое поколение, не так много знает о Болгарии. Мы знаем о Турции, мы знаем об Эмиратах, мы знаем о Египте, но о Болгарии очень мало информации. Самое важное для тех, кто хочет поменять свое мнение о Болгарии, есть туристы, которые считали, что Болгария недостойна внимания, что здесь ловить, есть такое выражение, да. А вот здесь есть на самом деле уровень, отдых для разного уровня, от очень эконом варианта до просто хай, топ, вип. Уютная страна, веселая, гостеприимная. Страна еще раз доказала, в частности, и мне, и большинству участников рекламного тура, о том, что это очень благодарно с точки зрения реализации туристический продукт. В Одесі офіційним представником болгарського туроператора «Велт» є компанія «Планета Тур». На цей час і до кінця вересня туристична компанія пропонує економ-тури на літні курорти Чорноморської Болгарії, які здійснюються комфортабельним автобусом. Болгарія – це відпочинок для кожного людини. Це може бути і економний відпочинок, і відпочинок для самих претензионных туристов тоже может быть. Вот у нас экономный пакет, наиболее экономный, это 8 ночей 9 дней с автобусом, 1600 гривен стоит. Это с проездом, с завтраком, проживание в трехзвездочной гостинице, с бассейном, на берегу моря.
це економний варіант. За легендою, яку дуже полюбляють повторювати в Болгарії, коли Господь роздавав людям землю, болгарин спізнився. Бог зласкавився над ним і подарував шматочок раю. Легенда, але дуже схожа на правду. Болгарія близько, вона здатна здивувати. Дивіться, подорожуйте та насолоджуйтеся відпочинком. Офіційний представник болгарського туроператора Велт, туристична компанія Планета Тур, економ та VIP рівень відпочинку в Болгарії, автобусні тури до Болгарії, проспект Шевченка, 4А, офіс 128, телефони 738-56-88, 795-56-88.